19 серпня на Вінниччині було зареєстровано національний рекорд. З нагоди 30-річчя незалежності України в селі Серединка створено найбільший герб методом посіву сільськогосподарських культур. У формі тризуба працівниками фермерського господарства «Кавун» було засіяно гірчицю на полі, де нещодавно колосились хліба. Сам рекорд полягає в розмірах державного символу. Його довжина складає 1 кілометр 140 метрів, а ширина – 572 метри. Таку красу було вирощено за ініціативи керівника фермерського господарства «Кавун» та «Стовп прогрес» Олександра Кавуна, який є депутатом Вінницької обласної ради. На урочисту реєстрацію рекорду в поле вийшло понад 140 мешканців Джулинської ОТГ. Вони поруч із велетенським тризубом створили цифру 30, тим самим вітаючи співвітчизників із ювілеєм незалежності нашої країни. Я люблю свою країну і хочу привітати з 30-літтям ювілейним її незалежності. Бажаю всім щастя, радості і процвітання нашому селу Серединка. Які відчуття зараз? Класні, неймовірні, просто шикарні. Бажаю щастя, добра, злагоди, щоб все хорошо було. Любові, об'єднання, незалежності. У полі і діти, і дорослі. Вони горді з того, що взяли участь у такому заході. Разом із ними автор герба, який росте, Олександр Кавун та голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Найбільший герб на українській землі, символ єдності, соборності нашої країни за участю жителів села Серединка, жителів громади Джулинської. Дякуємо Олександру Федоровичу за ідею і колективу, який вам допоміг це все реалізувати. Олександр Федорович є активним, з правильною життєвою позицією, депутатом обласної ради, патріот, виробничник, працює і для економічного становлення, і для наповнення бюджету, і, в принципі, як ми бачимо, для утвердження єдності, соборності нашої країни. Хочемо привітати всю Україну з 30-річчям незалежності і раді всім тим, хто до нас долучився. Завдячую Вінницькій обласній раді, яка нас спрямувала на цей рекорд. І хочемо, щоб на Україні був мир, спокій, побільше посмішок. Якою ти хотів би бачити Україну в майбутньому? Красивою, багатою і незалежною. А оскільки 19 серпня Серединка традиційно відзначає свято села, то після фіксації рекорду урочистості перенеслися в центр села. Тут працівники «Стовп прогрес» та ФГ «Кавун» влаштували показ сільськогосподарської техніки, який не залишив байдужим жодного. Особливо цікаво було дітям, які просто окупували трактори та комбайни. Кожен рік поповняється новою технікою, все для людей. Сьогодні прийшли з кимось? Три онучки. Це ваші дівчата? Так, да, три онучки. Щоб вони залишилися в цьому селі надалі? Звісно, я ж, бо є надія, каже цей, чого ж їздити десь там. Кожен раз якась нова з'являється техніка, яка допомагає в обробітку ґрунту, в будівництві, ще в чомусь. Тобто, такою технікою потрібно пишатися, яка зараз є в нас. Керівництво в нас хороше, тому що завжди допомагає людям, завжди можна отримати і пораду, і піддержку керівництва. Влад Осадчий працює в Серединці всього декілька місяців, зізнається, дуже задоволений. Дуже подобається мені тут працювати, і зарплати нормальні, гарні, все. А Віталій Редько, ще навчаючись в училищі, вже вправно працює в «Стовп прогрес». Техніки багато, дуже хороша, вчуся на всьому, пробую їздити. Є на чому вчитись? Є. Да, найбільше багато. Що подобається? Кейс великий, там 380, на ньому грав. Сам після навчання прийду сюди працювати, бо тут дуже хороша техніка, все розвинуто. Ми використовуємо самі сучасні зразки світової техніки. Вони продуктивні, економічні, дають велику віддачу по врожаю. Пишаюсь тим, що серединські механізатори освоїли і ефективно використовують сучасну сільськогосподарську техніку світового рівня. Процес технічного оновлення не зупиняється ніколи. «Стовп прогрес» і ФГ «Кавун» – це потужні агропідприємства, які запроваджують новітні технології та системи вирощування культур. Маючи сучасну техніку та спрацьований колектив,
кожного року отримують високі результати виробництва та впевнено дивляться у майбутнє. І по новотілові працюємо, і по традиційній технології працюємо, і вертикальний обробіток. Ми кожен рік пробуємо якийсь невеличкий кусочок, але посіяти по цих нових технологіях ідемо, як говориться, завжди вперед. В господарстві кожен рік приходить нова сучасна техніка. Працівникам дуже легко працювати, і спеціалістам також, коли нова техніка. Обмолотилися в сроки завдяки сучасній новій техніці. Жнива пройшли 5 днів, ми ті самі не зрозуміли, коли вони закінчилися. Ці жнива урожай зібрали, як для цього року, я вважаю, добрий. Проводимо підготовку ґрунту, посіяли ріпак. Сильні агропідприємства, отже, розвинене село. Товариство «Прогрес» та фермерське господарство «Кавун» – це постійна підтримка громади та її закладів соціальної сфери. Тому в серединці чудова по-сучасному оснащена школа, прекрасний дитячий садочок. І підтримка не припиняється ніколи. Тісна праця з товариством «Прогрес», вони є нашими спонсорами і допомагають в усьому. Також було виділено із товариства «Прогрес» кошти на кошторисну документацію для ремонту дитячого садочка «Сонечко». Кошторисну документацію оплачено на ремонт обеліску «Слави». Також виділяються кошти для облаштування пандуса і прилеглої території школи. Школа у вас у гарному стані? В чудовому. Ми хочемо, щоб вона була ще краще і постійно туди вкладаємо і кошти, і ресурси. Село процвітає. І працює староста хорошо, і при такому меценаті, як Олександр Федорович, знаєте, що, чесно сказав, приємно працювати мені. І допомогу дає на все, що ми не звернемося. Є на що подивитися, є що повчитися, і приємно сюди приїжджати, це село, тут такі люди, знаєте, доброзичливі. Частина людей біля техніки, а частина в будинку культури. Тут влаштували виставку виробів ручної роботи, як сьогоднішніх умільців, так і тих, хто проживали в серединці багато років тому. Один із організаторів – Галина Гомеля, багаторічна працівниця серединської бібліотеки. Із бісером вже почали вишивати дуже гарно і рушники, і вишиванки, картини, ікони. І є солом'яник, і вікно. Це ми ж, молодь, цього не пам'ятає і не знає. А ми хочемо, щоб ми ще помнимо, і щоб діти наші і онуки пам'ятали теж, яке було народне, яке народне, і щоб вони цінували. Дивіться, які дідухи. От сидимо, складаємо, розбираємо все, пучкуємо це все, і складаємо все, і виходить таке диво. У фоє будинку культури надзвичайно цікаво. Ці шедеври можна розглядати безкінечно. Гарний день, гарне свято, всі дуже в гарному настрої, всі чекали цього свята, адже є привід одягнути вишиванку. Ми також до садочком готувалися, наші діти готувалися, ми будемо сьогодні виступати на сцені. Підтримує садочок товариство, дуже гарно підтримує, ми постійно відчуваємо цю їхню допомогу. Наразі Джулинське ОТГ також докладає максимум зусиль, щоб садочку були гарні умови для наших дітей. З 1 вересня планується ввести ХАСП. Зібрання, приурочене 30-й річниці Незалежності України та святу села Серединка, пройшло в залі Будинку культури. Мешканців Серединки та гостей привітав голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Хай вам завжди мива щедро родить і майте здоров'я це все споживати і щирість душі ділитися з іншими. Аби наша країна не тільки зберігала звання житниці Європи і світу, але виходила щороку на лідерські і лідерські позиції. Добра, успіху, здоров'я, зі святом! Слава Україні! Також голова обласної ради В'ячеслав Соколовий вручив подяку керівнику СТОВ «Прогрес» та ФГ «Кавун» Олександру Кавуно за високі результати роботи. Заслуга всіх вас, що тільки разом, спільними зусиллями, займаючись щоденними важливими справами, вирощуючи хліб, виховуючи дітей, ми можемо бути насправді незалежними. Хочу, щоб кожен домівці був спокій, лунало обличчя хороших слів, обличчя посмішки, щоб всім було здоров'я і щасливі. Всіх люблю, поважаю і ще раз з незалежністю, святкового настрою на цій день і всього доброго найкращого. Далі було оголошення про встановлення національного рекорду шляхом висіву сільськогосподарськими культурами найбільшого в Україні герба. Серединка
буде в нашій наступній книзі рекордів. Бо рекорд офіційно зафіксовано. Вітаю! Експерт Національного реєстру рекордів України Олег Волочков вручив сертифікати про встановлення рекорду керівникові агропідприємству «Прогрес» та «Кавун» Олександрові Кавуну, голові Вінницької обласної ради В'ячеславу Соколовому, голові Джулинської ОТГ Петру Швецю та старості села Серединка Миколі Хараїму. Зал весь цей час гучно аплодував. Це наші спільні, це не одним керівникам вечір. Я хотів би запросити на сцену Руслана Івановича Пастуха, який безпосередньо сіяв і вручити йому хліб, коровай. Руслан Іванович на полі, я 2 чи 3 трудився. Після цього глядачів вражали своєю майстерністю місцеві артисти. А це найменші артисти серединки. Моє село, частинка України. Моє село, це небо голубіне. Із 30-річчям незалежності та святом села привітав серединчан Бершадський міський голова Віталій Драган. Я вам з якоюсь мірою трішечки заздрю, тому що у вас є дуже потужний, дуже сильний керівник, як Олександр Федорович. Вам всім бажаю міцного здоров'я, бажаю вам сімейного такого тепла і миру над всією нашою Україною і над нашою центральною громадою. Серединка – село, де пайовики отримують чи не найбільшу плату за паї. У цьому році вона складає 20 тисяч гривень на руки і надалі продовжить зростати. Платимо досить пристойну орендну плату, яка ще кожного року підвищується. Це війшло вже в нас за правило, наслідуючий рік. 2022 і ще через рік, чи 2023, орендна плата буде тільки збільшуватися. Для цього є всі і економічні, і обґрунтовані підстави. Я всім цей день хочу побажати здоров'я, благополуччя, щастя, добробуту, миру, любові, щоб над всіма вами світило ясне сонце. Далі чергові номери художньої самодіяльності. Активну участь у концерті взяли діти, порадувавши односельчан піснями та танцями. Керівник ТОВ «Прогрес» та ФГ «Кавун» Олександр Кавун хоч і дещо схвильований, проте задоволений святом. Але найбільше зізнається тим, що серединка тепер у книзі рекордів України, а також тим, що до презентації рекорду долучилося багато людей. Сьогодні жителі села Серединки і найменші подорожчі мали унікальну можливість привітати з 30-літтям всю Україну. Серединські жителі утворили цифру 30 і тим самим привітали Україну з Днем Незалежності. Хочу подякувати всім причетним до сьогоднішнього святкування. Люди проявили велику енергію, завзяття, віднеслися з душею. Що ж, гігантське зображення герба шляхом посіву сільськогосподарської культури – це лише одне із досягнень серединських аграріїв. Бо вони історію України творять кожного дня своєю невтомною самовідданою працею. Такою, що дозволяє агропідприємствам розвиватись, а отже підтримувати село та громаду. Що ж, нових звершень серединчанам та чергових креативних ідей.